тип. Это сразу напряжение будет делать, да? Не переживайте, я тут буду їхати в щадящі мої дітки, щоб не переживали. Нам допомагаємо. Ви з екстримом? Ви з екстримом? Це буде в 3 рази дорожче. Так не буває, розумієте? Є все дуже просто. Є човен, є мотор, і оце все треба... Та так, для історії. Для реклами? Да. Не здається наш гордий варяг. Хто не вірить в нормальний спокійний відпочинок то, і не вірить в Бога, то хай і живе своїм життям. Настя, вернися, ти не будеш? Вернусь. Дядя Вітя. Сідушку. Та ні, я кажу, лодка така надувна, то до 4 лошадки би на грязь вивело. Скільки моторів має лошадок? Небагато. Небагато? Але летить. То вчора хлопака, не знаю, скільки той мотор мав, ну бляха летіли на глісі від 90 до. І ще й катер такий здоровий. З 90 летів. Швидкість 90. Так. Ну, це може бути 30-ка, 40-ка. Ямаха, мотор, Ямаха, записав у нього. Летів капець. У мене рушник. Перш за все, сядьте, щоб вам було зручно. Сядьте отут двох. Отут двох. Може ви сюди двох? Ні-ні-ні, ще Вася буде. На, тримай. Не спішіть. Не спішіть, а ще Вася буде. Вот, ты сюда и сюда, а я здесь два сюда. Что? Липке.